Люди стріляли із лука ще на початку цивілізації. Спочатку для полювання, потім це заняття переросло у спорт. У ньому нащадки запорізьких козаків – одні із кращих в Україні. Роком народження традиційної стрільби із лука у Запоріжжі можна вважати 2013-й. Після проведення всеукраїнських змагань у нашому місті цей вид спорту почав користуватися великою популярністю. Олег – один із тих, хто нині пропагує традиційну стрільбу із лука. Починав чоловік як аматор, нині вже тренує новачків. Говорить, цей вид спорту виживає виключно завдяки ентузіастам. Кожного року лучний клуб намагається проводити з десяток змагань і брати участь у виїзних турнірах. Я считаю, что мы как клуб, мы обязаны проводить эти турниры. И мы проводим закрытые турниры в закрытом помещении как минимум 3-4 раза в году. И на открытом воздухе такие более масштабные турниры как минимум 2 раза в году. То есть мы работаем с этим, конечно. У Запоріжжі традиційною стрільбою із лука займається близько сотні городян. Дехто з них приходить у тир постріляти задля задоволення. Але більшість спортсменів працюють на результат. Найбільшу конкуренцію нашим стрілкам складають лучники із Дніпропетровська та Києва. За словами тренера, наші спортсмени можуть сміливо конкурувати на столичному рівні. У нас, я думаю, это, наверное, даже более развито, чем в Киеве. Если брать в учет совокупность таких факторов, как количество людей, вовлеченных в стрельбу из лука, качество услуг предоставляемых, количество людей, выезжающих на турниры в другие страны, то, наверное, все-таки в Запорожье это наиболее развито, чем в Киеве. Цього року у спортсменів з'явився оновлений тир. Вистачає луків і стріл. Олег виготовляє їх сам. Зараз лучники приділяють більше уваги практичній стрільбі. Навантаження під час тренувань зросли, але результат того вартий. Вихованці Олега не раз брали участь у змаганнях за кордоном. Больше стали уделять внимание именно практической стрельбе, то есть стрельбе в движении, стрельбе по движущимся мишеням. Это требует и большей концентрации, и лучшей физической подготовки, то есть тренировки стали более интенсивные. Хоч традиційна стрільба із лука не входить до олімпійських видів спорту, у неї велике майбутнє, запевняють спортсмени. Адже хто, як не нащадки запорізьких козаків, повинні вправно володіти цим ремеслом. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, ТВ5.